Яким бурхливим та повноводним може бути місцевий потічок, не з чуток знає пан Михайло. Тому що туди виливалася вода, просто не поміщалася під міст. Ну і відповідно підмивало з одної сторони, з другої сторони, з тої сторони взагалі рухнуло. Оце опорна стінка була. Будинок чоловіка стоїть в кількох десятках метрах від берега. Розповідає, у період дощі вода піднімається та виливається у подвір'я. А зовсім поруч міст, який з роками вже добряче просів, тож велика вода могла зруйнувати і його. Річка підмиває в основному ту сторону, а з цієї сторони все постійно виливалося. На моїй пам'яті два рази, ну, вплоть до нижньої точки фундаменту розливалася вода. І, ну, це така проблема була велика. І плюс до того, міст застарівший був, і тепер грузопотік і взагалі навантаження на міст зросло. Тож раніше таких машин не їздило, як тепер їздять. Та відтепер переправа більше аварійною не буде. Місце взялись укріпляти. Це основна дорога, куди їздять туристи на Шипіт, водоспад. Їздять неопланами, то ви розумієте. Коли будували це місто, розраховували десь на 5, ну максимум 10 тонн. Зараз їздять автобуси по 20-30 тонн з пасажирами, плюс якісь бетономішалки, тому що зверху будуються готелі. Тому ми дуже вдячні районній адміністрації, районній раді за те, що виділились кошти. 310 тисяч гривень на укріплення цього моста. Переправу наново забетонують. Вже вдалося укріпити і бетонні опори від підмиву. Перила внизу опору укріпили. Та, що була яка, згідно проєктно-кошторисно, як укріплена опора, давали на ту опору укріплену, бо її підмили, я її укріпив. Та окрім мосту, укріплення потребували і береги. Зробити це вирішили в місцях, де існувала реальна загроза підмиву. Такі річки в горах, знаєте, що коли є паводок, то вона за 2 години піднімається на 3 метри. В зв'язку з чим підмиває береги. Ці такі берегові укріплення зробили і тут, в Пилипці. Роботи планують завершити у найближчі дні, до приходу дощової погоди. А це значить, від неприємних сюрпризів, які може спровокувати велика вода, місцеві будуть захищені.